Громадська ініціатива направлена на допомогу внутрішньо переміщеним особам та сім'ям, що мають у своєму складі осіб із інвалідністю, працює в Білій Церкві вже другий місяць. Допомога нужденним надається в рамках фінансування Європейським Союзом громадської організації «100% життя рівне». Допомога в Білій Церкві надається шляхом субгрантування. Вся допомога в цьому проєкті направлена на підтримку вразливих категорій мешканців нашої громади. Це переселенці, люди з інвалідністю та дітки з інвалідністю. В межах проєкту 374 родини отримають допомогу. Внутрішньо переміщені внаслідок війни родини потроху налагоджують свій побут в Білій Церкві. Однак, кажуть, тікали від окупантів майже з пустими руками, тож побутова техніка та посуд, який вони отримують, стає у великій нагоді. Ми родина з Херсонщини переселенці і зараз обживаємось, у нас маленька дитина. Нам ще немає року і хочемо дуже подякувати тим, хто дав нам можливість отримати блендер, тому що у нас зараз прикорм йде і він нам необхідний. Тому дякуємо за таку можливість і за допомогу. Серед допомоги від європейських партнерів – праски та портативні обігрівачі, блендери та кухонний посуд. Гості Білої Церкви кажуть, наше місто прийняло їх дуже гарно та сподіваються, що скоро наступить мир і всі вони зможуть повернутися додому. Всі громадські організації міста дуже допомагають нам з цим. Сьогодні люди отримують електроприлади, це тепловентилятори, це електрочайники, це блендери, тощо. Що це дуже необхідно нам зараз, тим паче мамам з маленькими дітками. Тому хочу подякувати від всіх. Дякуємо вам велике-велике за вашу добру, щиру душу. Очень рады, что мы у вас в гостях в Белой Церкви, ну, можно сказать, уже как дома. Благодарим за столь хороший прием, за теплый прием. Дякуем за блендер, сегодня получили в нашу родину. Бажаємо добра, миру, злагоди і все буде Україна. Така співпраця з європейськими фондами в Білій Церкві буде продовжуватись, кажуть волонтери. А саме цей проєкт працюватиме до кінця року. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».